Цієї суботи в Києві стартує ювілейний Ukrainian Fashion Week. На поціновувачів модного одягу чекає 51 показ під час першого тижня моди в Східній Європі, що відповідає світовим стандартам прет-а-порте. 40-й модний тиждень підсумує роки трансформації і великої колективної праці стильної команди Ірини Данилевської. Засновник українського тижня відкриває завісу грандіозної підготовки 20-річного ювілейного Ukrainian Fashion Week. Подію будуть висвітлювати 29 закордонних фотографів, які працюватимуть задля шанувальників українських дизайнерів по всьому світу. Тиждень обіцяє бути динамічним, руйнуючим стереотипи. 51 колекція від 59 українських дизайнерів, як вже відомих фахівців своєї справи, так і новачків. Зараз українських дизайнерів шанують по всьому світу, який разом із нами з нетерпінням чекає початку Ukrainian Fashion Week.